На Суспільному тема дня. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська. Працюємо для вас наживо. Вітаємо вас. Волинський окружний адміністративний суд вирішив зупинити виробництво на Понінківській картонно-паперовій фабриці через забруднення річок. Сьогодні будемо з'ясовувати, як це вплине на роботу підприємства та чи врятує від забруднення Хомору і Случ. Ми працюємо наживо, а тому ви можете долучатися до обговорення теми, ставити запитання телефоном. Програма також транслюється у мережі Facebook. Сьогодні разом з нами у темі дня спікери. Олег Сліпчук, виконуючий обов'язки завідувача сектору правової роботи, юрисконсульт Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Вітаю вас. Та Юрій Резніков, голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю. Ми запрошували генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» Сергія Прудкого взяти участь у нашій програмі. Але, на жаль, поки що він до нас не прийшов. Можливо, він затримується, і ми будемо раді, якщо він з'явиться у студії. А поки що будемо говорити на тему. Суд відбувся. Так, відбувся. Так, пане Олеже, хотілося би вас запитати. От ситуація з забрудненням Хомори, громадський спостерігає щонайменше 4 роки, здається так. Чому саме зараз екологічна інспекція подала позов до суду? Дивіться, ситуація спостерігається. Інспекцією проводились перевірки, неодноразово виявлялися факти скиду з перевищенням норм, які були визначені в дозволах. Один дозвіл виданий Департаментом екології Хмельницької облдержадміністрації, інший дозвіл виданий Держводагентством України. В першу чергу інспекція не є каральним органом, і згідно закону про основні засади державного контролю у сфері господарської діяльності визначено, що після перевірки підприємству, якщо виявлені порушення, надається припис. Надавалися приписи, частково ті приписи виконувалися. В тих питаннях, які стосувалися скиду, вони фактично не виконувалися. Були з нашої сторони були першочергові заходи вжиті. Це були подання на Держводагентство та на Хмельницьку обласну адміністрацію щодо анулювання вказаних дозволів. Дані подання обласна адміністрація його відхилила. Держводагентство на підставі даного подання звернулося знову ж таки до Волинського окружного адміністративного суду щодо анулювання повністю цього дозволу. Така процедура виписана, тобто таким чином. Пройшли вони всі інстанції, на жаль, суд про анулювання відмовив. Самі ми всі розуміємо, що судовий процес – це не один місяць і не два місяці, а може затягнутися на роки. Дійшла черга до того, що якщо не можемо анулювати, треба зупиняти. Тому що забрудненість пішла настільки, що вже є ряд кримінальних проваджень, вже є загиблі водні живі ресурси на мільйони гривень, порушуються права громадян на безпечне довкілля, забрудниться річка Хомора-Случ, є вплив на Хмельницьку область, на Житомирську область. Тому ми звернулися до суду. Основним нашим аргументом було це все ж таки життя та здоров'я людей та їхнє благополуччя, і також нормальна робота підприємство, якби працювало, хай би працювало нормально. Хай не забруднює і працює. Я не проти тих людей, які працюють там, які там проживають. Я проти того, щоб забруднювалося довкілля і був вплив на інших людей. Тому ми звернулися до суду, є рішення першої інстанції. Поки що в підприємства є 30 днів з моменту сьогоднішнього дня на апеляцію, і потім будемо бачити, яким чином воно буде виконуватися. Повернемося так ще до рішення суду. Але ж до цього були судові позови до фабрики. Так, були. І фабрика, були рішення суду на користь фабрики. Що цього разу, скажімо так, пішло не так для фабрики? Ситуація склалася таким чином, що ми доводили факт перевищення саме по своїм дослідженням.
Фабрика апелювала тим, що в наших дослідженнях є в графі протоколу вимірювань зазначається похибка. Вона апелювала тим, що та похибка може застосовуватися як в мінус, так і в плюс цифри дослідження. Ми довели в суді першої інстанції, і є в нас ще рішення по адміністративній справі 7-го апеляційного адміністративного суду, який сказав, що ця похибка не застосовується в даних правовідносинах. Тобто, фактично, якщо є результат вимірювання, є перевищення, є підстави для призупинення діяльності. Тобто таким чином. Пане Юрію, а на вашу думку, вирішення оцього проблемного питання з проблеми, я би сказала, забруднення через суд, це ефективно? От дуже з точки ефективно. Зору захисту річок. Дуже ефективно. У нас на Хмельниччині це такий ривок про забезпечення екологічної безпеки. От в 80-х роках минулого сторіччя до 90-х років забезпечили найбільше саме судова система. Тоді, коли дали право контролюючим органам, от екологічним органам, дали право позовів за забруднення. І саме тоді от суди отримали як державні установи, скажімо, тоді водна інспекція, як сьогодні державна екологічна інспекція, вона зверталась зразу до підприємства, доказувала, що ви забруднили таку річку, нанесли, от тільки за цей період нанесли таку-то шкоду, добровільно відшкодуйте, будь ласка, ти сказала, ні, ребята, ніхто вам нічого платити не буде. От, і ми тоді звертались до суду. Суд – це була тоді еліта. От я, в мене досі найкращі спогади з тих 80-х років саме про суддів, і особливо і обласний суд, колегія в цивільних справах. Я досі пам'ятаю, там Ростислав Федорович Мічковський був голова цієї колегії, там і Ніколаєва була, там, по-моєму, Сідорський. Ці судді – це легенда була. І от вони дуже докапувались. Так, як пан Олег каже. Ретельно. Ретельно, так. Але ми настільки грамотно подавали документи, що суддям нічого не залишалось, і вони ж були під пресингом. Справа в тім, що то гроші. Ми державна установа, ми тільки нарахували все, а гроші мають з району йти кудись. Це зрозуміло. Так. Але суд вирішив, що нанесена шкода, спричинена шкода, вона вимірюється в якомусь грошовому еквіваленті. А сплативши там штраф чи якесь відшкодування, щось робилося тоді для того, щоб відновити втрачене? Це, я вам скажу, дуже була визначна подія, оце іменно рішення суду. І коли в районі, ще було так, голова районного суду знаходився під, скажімо, з одної сторони ми грамотно подали документи і нема, як їх відхилити, юридичних підстав. З другої сторони, райком каже, куди ти гроші з району. Це ж наші гроші, ти їх зараз з району віддасиш. Але коли йшли на обласну інстанцію, і тут обласний затверджував, що таке повну суму потрібно, а тоді була чуть-чуть інша ієрархія, бо райони підпорядковані були обласному, не було так, як апеляція, а інші взаємовідносини було. І ці, коли документи складені грамотно, ми жодного суду не програли, хочу сказати. І тоді не лише це підприємство, яке понесло витрати через судові позови, зняли гроші, а ті, які були навколишні, і подумали, якщо вже з нього, який має там прихильність влади, да, і я вам скажу, це дуже сильний був важіль, і він дійсно працював. І я так думаю, що і зараз буде працювати. Ну, повернімося з минулого у теперішній час. Наші луцькі колеги підготували сюжет із Волинського окружного адміністративного суду. Будемо дивитися, що там відбувалося. Представники Державної екологічної інспекції Хмельницької області позивалися до суду з проханням призупинити скиди зворотних вод у річку Хомора Понінківською картонно-паперовою фабрикою. Сьогодні на другому судовому засіданні позовну вимогу змінили на повну зупинку виробництва. Мотивували це систематичним забрудненням річок Хомора і Случ в Хмельницькій і Житомирській областях.
Ми говоримо про перевищення по завислих речовинах в 1,1 рази, ХСК і БСК в 1,1 рази, хлориди, сульфати також, фосфати в 1,2 рази, азотамоніни 1,9 раз, аніоні СПАП в 1,2 рази, залізо загальне та нафтопродукти в 1,2 рази. За словами учасниці громадської організації, яка приїхала до Луцька на суд із Житомирської області, впродовж кількох останніх років через діяльність паперової фабрики у місцевій річці Хомора погіршилася якість води, неодноразово тут фіксували мор риби. Ви подивіться, що тут робиться. Подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. Упродовж 4 років тривала судова тяганина між Держекоінспекцією і фабрикою. Представник відповідача Андрій Коберський заперечував причетність товариства до екологічної катастрофи. Називав позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними. Сьогодні суд виніс вирок. Суд вирішив позов задовольнити повністю, застосувати заходи реагування до товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика України» шляхом зупинення виробництва, пов'язаних з киданням зворотних вод і забруднюючої речовини у водний об'єкт річки Хомора. Це рішення суду, воно не обговорюється. Займемося повним текстом, будемо тоді приймати рішення щодо подальшого оскарження чи не оскарження. Рішення суду для нас було дуже неочікуваним, тому що ми були впевнені, що, як зазвичай, в 99% виграє фабрика, але цей раз все-таки виграв суд наша сторона, скажімо так, постраждала сторона від забруднення, від того ситуації, яка склалася. Тому ми надзвичайно задоволені, розуміючи, що сьогодні на ваги були поставлені інтереси 7 тисяч понінківчан і майже 100 тисяч жителів Житомирщини, які страждають, то все-таки прийняли рішення в сторону більшості. Рішення набирає законної сили після стікання строку апеляційної скарги. На подання апеляції представники картонно-паперової фабрики мають 30 днів. Представники фабрики не чекали і вчора подали апеляцію. Вірно, пане Олеже? Так, є така інформація. Про це вони повідомили на своїй сторінці у Фейсбук і додали, що підприємство на законних підставах і надалі працює. Хотілося б почути вашу думку щодо законності цього? Дивіться, ситуація полягає в тому, що рішення першої інстанції воно прийняте, але воно ще не набрало законної сили, оскільки якраз у них є той термін подати апеляцію. Вже коли буде рішення 8-го апеляційного адміністративного суду, який знаходиться в місті Львові, воно набирає чинності з моменту проголошення. Тобто там не чекається вже ні 30 днів, ні 10, воно набирає чинності, отримується за наслідками розгляду в апеляції, отримується виконавчий лист, який видає Волинський окружний адміністративний суд. Виконавчий лист звертається до виконавчої служби, яка в подальшому буде контролювати виконання рішення. Далі вже фактично від нас не залежить, ми тільки можемо бути як сторона виконавчого провадження, взнавати, які дії здійснює виконавець державним, щоб виконати це рішення. Коли ви останнє брали проби води, робили аналізи, і яким чином визначено, що винуватець забруднений саме фабрика? Останнє дослідження, відбір на минулому тижні, якщо я не помиляюсь, відбирали. А визначається дуже просто. Є відбір проб здійснюється вище, 100 метрів вище скиду, то який скидає фабрика. Ну, якщо візуально, це їхня труба, яку вони скидають в річку забруднюючі речовини. І є відбір проб 500 метрів нижче. От є по деяким речовинам, по забруднюючим речовинам є така статистика, що там, де вище скиду, нижча концентрація. Нижче скиду, більша концентрація. Тобто, фактично, якщо відняти одне від іншого, ми бачимо, що є різниця вплив, тобто негативний вплив на річку, і безпосередньо в самому місці скиду так само бачимо перевищення. А ви, пане Юрію, як вважаєте? Ой, я вам хочу дещо інакше сказати. Тільки коротенько, бо в нас ще багато питань. Так от, зараз перед вами два покоління цих службовців державних контролюючих органів, так? Я відношуся до того покоління, яке в 70-80-ті роки був на офіційній державній службі саме по захисту водних ресурсів від забруднення, виснаження. І для нас тоді Понінківська фабрика – це був як прапор області, бо він в річку Хомору скидав чистішу, після своєї очистки, чистішу воду, чим в самій річці була. Тобто, от я хочу показати оцей. А от колега мій сьогодні бореться з забрудненням
цим самим підприємством забруднення річки, і місцеві жителі криком кричать. І там це лише ми про річку говоримо, а там скільки було про викиди в атмосферне повітря, там клоп'я на машини, на білизну садили. А справа тим, вони в 75-му році, 1975-му, десь приблизно, бо я в цьому році прийшов на Державну екологічну службу, вони провели реконструкцію і підприємства, і своїх очисних споруд. Там були станція рації, в них дуже чудова. Приїздили зі всіх із Києва і далі дивитися, досвід. Ну, а чому ж забруднюють? Пішли 90-ті. Коли рішалось по поняттях, я так вважаю, це не думка редакції, зразу підкреслю. Зрозуміло. Це моя така думка. Не було, не було відповідальності. Так? Можна було порішати питання. І я так думаю, що раз так, значить, треба вижати з цього підприємства все, що можливо. Раз ніхто не питає серйозно за ці підприємства, за забруднення навколишнього природного середовища, можливо, якось воно буде. Можливо, колись ми це питання. Зрозуміло. Ну, а до речі, сьогодні нас піджимає міжнародна ця конвенція, угода про асоціацію, підписана, і там дуже жорсткі саме поводні умови є. Про це які має виконати. Але от знаєте, навесні, звітуючи за рік роботи, тоді ще голова Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Лозовий сказав, цитую, затверджено спільний проект та план-графік виконання роботи з реконструкції очисних споруд Понінківської картонно-паперової фабрики вартістю понад 16 мільйонів гривень. Сьогодні роботи йдуть відповідно до плану. Спільне обстеження, проведене 3 травня екологами та громадськістю Хмельницької та Житомирської областей, підтвердило значне покращення екологічного стану річки Хомора на території нашої області. Кінець цитати. Так. А Конституція що пише? І суд. Що держава гарантує своїм громадянам. Ви помітили покращення? Безпечне навколишнє природне середовище. Ви помітили покращення? Ні, то я до чого веду? Це ми на шляху, так? Ми говоримо про шлях, що ми тільки йдемо до якоїсь мети. А держава нам гарантує безпечне навколишнє середовище і має для цього інструменти і важелі впливу на... Зрозуміло. Ну, пане Олеже, а є той план? Що там робиться? На що йдуть ті гроші? Що там відбувається? Я вам скажу, я як представник інспекції більше в судових органах, в нас, в принципі, в тих провадженнях, в яких я приймаю участь, у нас про цей план не піднімали взагалі питання. Краще, звісно, відповів генеральний директор, але його немає. Так, можливо, він там знає краще. Щодо покращення ситуації, це можливо, це просто було, наприклад, після наповнення річки водою від опадів, відібрали проби, концентрація тих забруднюючих речовин була менша. І в один, якщо був спільний виїзд Житомирської, Хмельницької областей і екологічних інспекцій, це один день. Це відібрали, і в той день такі дослідження відбулися. Вечір перевіряємо, де скарги громадян поступають там через день, через два, через тиждень. Приїжджаємо, відбираємо погіршення. Тільки це стало підставою, щоб ми звернулися до суду. Я би хотів добавити, мова не покращення. Я до чого згадав Конституцію, і там після того закон по охороні природи, держава нам гарантує, так? І якщо сьогодні підприємство не забезпечує очистки, воно не має права працювати. Логіка така. От. Якщо ви будуєте очисний, і у вас щось покращиться, хорошо, ми почекаємо, побудуйте, наладьте, бо там ще наладка має бути, наладьте очисний, піде нормативний, вже чиста вода піде в річку, хорошо, от тоді запускайте виробництво, працюйте. Логіка держави в такому існує. А то, що покращується, погіршується, це все внутрішні такі проблеми, які нас не мають цікавити. Нам дайте кінцевий результат. Вода відповідає або не відповідає. Ми сьогодні говоримо про рішення суду, яке відбувся у вівторок. А якщо апеляційний суд прийме рішення на користь фабрики, які ваші дії будуть в екологічній інспекції? Ну, в будь-якому випадку будемо йти в Верховний суд. Тобто іншого варіанту у нас немає. Немає іншого варіанту. Відмовити Верховний. У нас є дзвінок. Так. Слухаємо вас. Говоріть. Алло. Так, слухаємо вас. Питайте. Алло, добрий день, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я дивлюся передачу за Хомор, так?
Значить, там є по вулиці Грушевського звідти, протікає такий маленький річечок, як річечка, і вона впадає в комору. Там люди поставили туалети прямо на тій річечка, і все це туалетні відходи, і все збігає в комор. Невже це не можна виправити там станцію, щоб їх трохи обстрахували так, як треба. Дякуємо, дякуємо за ваш дзвінок, пане Олеже. Ну, маємо сигнал. Є ситуація, таких ситуацій дуже є багато. Єдина проблема в тому, що зайти до громадянина на приватну власність, побачити, де в нього там, звідки там в нього що, куди витікає. Це вже громада, напевно, має реагувати. Це безпосередньо на місцевому рівні, просто має бути реакція, має бути звернення за забруднення річки, так, це можливо. Встановити там, які там йдуть перевищення, так само можливо. Але зайти і зобов'язати громадянина той там перенести в інше місце там чи якийсь септик будувати, ми не можемо зобов'язувати. Ми тільки виключно працюємо з суб'єктами господарювання. Я би хотів додати, що дійсно це місцеві органи влади, бо якщо він сьогодні буде дрібним ручейком цим займатися, то хто буде займатися потужними підприємствами, які є на сьогоднішній день, і очисні споруди, які в нас в більшості, можна сказати, районів існують. Свідомість громадян. Є сьогодні закон про охорону навколишнього природного середовища, стаття 15 в цьому законі, вона дає місцевим органам влади дуже великі повноваження. Крім того, давайте не будемо забувати, що сьогодні органи місцевого самоврядування, так, вони мають такий прекрасний закон, як про цей благоустрій території. Ну, він дає їм можливість, так. Там вони теж також мають, якісь, да, так. І в них штрафи. Штрафні санкції більш прості, процедура прийняття, чим державні екологічні інспекції. Я себе зрозуміла. Яким би не було рішення суду, на стан річок постанови не вплинуть. Треба щось робити. Що кожна із структур, сторін цього конфлікту повинна зробити для того, щоб довкілля не забруднювалось і не потерпали случаї хомора? Будь ласка, панове, до обох питань. Якби ми є такою структурою, яка здійснює державний нагляд і контроль, тобто консультувати, надавати якісь поради щодо безпосередньо очисних споруд підприємства, яким чином їх реконструйовувати. Є на своїх ті, які знають це питання, але, скажімо, щоб прийти і сказати, от зробіть так, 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 по такому-то проєкту ми не можемо, бо це будемо нав'язувати свою думку. Хто це має робити? Це безпосередньо підприємство, воно підприємство фактично, як вже пан Юрій казав, що до того, як почати працювати, ти зобов'язаний зробити комплекс заходів різного роду. Починаючи там з обладнання робочих місць, ти ж не почнеш працювати, якщо не обладнані робочі місця працівників, не налагоджені станки. Ну чомусь в нас так, що працювати хочу, гроші хочу, а за довкілля не дбаю. Так в нас якось виходить. Тобто підприємство повинно робити свою роботу по очисним, інспекція контролювати, як воно працює вже на етапі скиду на річку там, чи викиду в атмосферу. А населення в принципі, правильну позицію займає через те, що населення піднімає ці питання. І неодноразово. Тому що це дійсно це проблема не тільки для Хмельницької і Житомирської області, це проблема для всієї України. Тобто на цьому підприємстві ми показуємо це загальнонаціональну нашу проблему. Напевно, нам би більше сказав пан Сергій Прудкий, який, на жаль, так і не з'явився в нашій студії. Пане Юрію, коротенько, що скажете, що робити? Дуже коротенько. Дуже, бо 2 хвилини залишилось до кінця. Ну, коротенько виконувати закон. Дійсно, ніхто не має права в нас. Логіка така: національне законодавство і міжнародних актів, які ратифіковані Україною. Ніхто не має права забруднювати навколишнє природне середовище, виснажувати, вичерпувати природні ресурси. Є таке навіть поняття, як збалансований сталий розвиток. А саме головне, що воно йде як права людини. Ніхто мені не повинен створювати загрозу моєму життю та здоров'ю через забруднення навколишнього природного середовища. Для цього існує проста схема: побудуйте очисні споруди відповідні, прорахуйте, проєктант має прорахувати, що потрібно, скільки потрібно, де його розмістити. От, запускайте, і не треба розказувати нам, що ми на шляху там до покращення. Можна щось зробити так, щоб і фабрика працювала, і хомора зі случаю були чистими? В принципі, можна. Ну, це треба збиратися якісь і дивитися, на які сировині, бо це теж залежить від цього. Набагато
багато чинників. Так, які так? сировини, от, що, які буде продукція випускатись, в якій кількості. Це дуже багато складових. Добре. Можливо, можна, але це... Будемо чекати рішення апеляційного суду. А зараз я дякую всім за увагу. Вам дякую за участь у програмі. Дякую. Нагадую, програму «Тема дня» можна слухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». До побачення. Хай щастить.